Нещодавно в WhatsApp-групі українців в Бразилії одна жінка запитала, що привезти з собою з України, бо вона збирається зі Львова їхати на постійне місце проживання, наскільки я розумію. І у неї 6 валіз, вона з собою планує взяти максимально багато речей. І вона попросила поради, що саме краще з собою взяти, чого не брати. І дуже багато людей почало там коментувати, буквально просто шквал якийсь коментарів від порад, щоб наїстися скумбрії, до дійсно слушних порад щодо техніки, приладів, перехідників, розеток. Ну і справді ті речі, які можуть бути дефіцитними або дуже дорогими у Бразилії порівняно з Україною, з країнами Європи і так далі. Думаю, що буде дуже важливим розібрати цю тему, дійсно, що з собою брати, чого не брати. І також я тут буду використовувати свій власний досвід, те, що інші люди писали, і те, що я почитав на Reddit, по Фейсбуку, у групах експатів, тому що не тільки українці жаліються на дорогі ціни у Бразилії на імпорт. Дуже багато є відгуків і від інших іноземців, які живуть в Бразилії. І, до речі, один з коментарів, доволі популярний, він є в англомовному інтернеті, і також хтось із українців написав: та не видумайте нічого, в Бразилії все є, нічого не треба вести, все купити на місці. Це як подивитися, тобто, якщо ви, можливо, студент, або у вас маленька сім'я, там чоловік, жінка, немає дітей, немає з собою там, не знаю, бабусі, дідуся, яким, можливо, якісь ліки потрібні, або там ще якісь нюанси, тобто, якщо у вас, в принципі, дуже низькі потреби, вам там 20-25 років, якщо у вас немає потреби там техніку якусь вести, ви не працюєте онлайн, можливо, у вас просто взагалі, знаєте, мінімалізм такий, так, життя на мінімалках, то в такому випадку, можливо, дійсно це слушна порада, тому що привезти з собою 6 валіз, це також буде коштувати грошей. Але якщо у вас інша ситуація, то, можливо, все-таки вам доведеться вести з собою багато речей. Поштою я не раджу відсилати нічого у Бразилію, тому що буде велика проблема потім з розмитненням, з різними податками, які вам можуть нарахувати дуже несподівано і дуже неприємно це буде. В Бразилії дійсно все є, але воно може коштувати дуже дорого, невиправдано дорого, особливо якщо це імпорт. І якщо це щось місцеве, якість цих товарів може вам не сподобатися. Це стосується і косметики, і електроніки, і одягу, і багатьох інших речей. Також один з розповсюджених міфів: люди кажуть, що косметику не треба вести з собою, її можна купити на місці. Всі ці речі, якщо вони якісь брендові, тобто міжнародні бренди, вони будуть коштувати набагато дорожче. Бразильський не факт, що вам підійде. Більше того, коли люди навіть замовляють один і той самий бренд, який вони купували в Україні, в Європі, в США, і в Бразилії виявляється, що склад навіть інший, і ті самі косметичні продукти, товари їм не підходять у Бразилії. Такий от парадокс. Міф номер 3. Техніку можна купити тут, у Бразилії. Це одна з найгірших порад, яку я коли-небудь чув. Дійсно, розмитнення дуже-дуже дороге у Бразилії. До прикладу, сьогодні мені написала одна жінка, що її чоловік хотів купити Dell ноутбук, який коштує $1050 у США, але у Бразилії він коштує $1700-1800. Ну, самі розумієте, що це дуже невиправдана ціна. Причому ви ж отримаєте рівно той самий товар, з якого переляку ви будете платити за нього ще плюс $750, абсолютно невідомо і незрозуміло. Тому, якщо у вас є можливість привезти з собою по максимуму техніку, яка вам може знадобитися в найближчі там пару років, поки ви будете в Бразилії, не будете нікуди виїжджати, тут будете оформлювати документи. Ну, звісно, якщо ви плануєте кудись, можливо, в Парагвай виїхати, ви зможете щось купити, але це буде, можливо, одноразово, 2 рази. Ви не зможете купляти, там, якщо ви в цьому місяці хочете купити праску, в наступному пилосос, потім навушники, ви не будете кататися кожен місяць, правильно? І тим більше, якщо у вас якась велика покупка буде, то ви просто витратите шалену купу грошей. Якщо це Apple техніка якась, iPhone, якщо вам треба на всю родину оновити телефони, це взагалі буде просто космічна сума, вам буде дешевше злітати в Америку навіть, якщо у вас є віза. Ще одна річ, часто пишуть, що в Бразилії тепло, не беріть теплі речі. Коли ви прилітаєте в Бразилію після літаку, скоріш за все, якщо ви тільки не лишаєтесь у Сан-Паулу, чи в Ріо, чи в місті, в якому ви приїжджаєте на самому початку, вам потрібно буде, наприклад, на автобусі проїхатися декілька годин до свого міста, то вам буде дуже холодно, краще взяти з собою кофту. В літаку теж може бути холодно. Якщо у вас стиковки десь в Європі, вам теж може бути дуже холодно. Тобто якісь мінімальні теплі речі треба з собою брати. І по приїзду в Бразилію ви також можете дізнатися про те, що в тому регіоні, де ви живете, можливо, буває
буває доволі холодно. Курітіба, деякі гірські райони штатів Сан-Паулу, Міні-Жерайс і взагалі Порту-Алегре, ці регіони Санта-Катаріна, Флорінополіса, там доволі холодно взимку. Вам по-любому знадобляться теплі речі. Більш того, в хаті буде ще холодніше, ніж на вулиці, якщо у вас там немає опалення, немає хорошого кондиціонеру з функцією опалення. І тому вам потрібно буде купляти, можливо, електричний якийсь плед, якісь ще подібні штуки. Іноді люди беруть це з собою. В Бразилії також продаються, а за якість я не знаю, тому що ми живемо у штаті Ріо-де-Жанейро, і тут доволі тепло. Навіть взимку найхолодніші ночі було 11-12 градусів. І в будинку у нас було тепло. Але також це залежить від розташування будинку, від того, чи живете ви близько до джунглів, до дерев якихось, чи у вас на сонці будинок стоїть, чи є у вас поруч море, вітер з моря, наприклад. Ну і так далі, і так далі. Бразилія дуже велика. Якщо ви їдете в Нордещі, наприклад, в північно-східний регіон, нещодавно було інтерв'ю з дівчиною, яка живе в Жао-Песоа, наприклад, то там круглий рік, екваторіальний такий клімат, дуже спекотно і жодних проблем з опаленням там у вас не виникне, теплих речей теж можна не брати. Важлива тема – їжа. Їжа – це не дрібниці. Дійсно, люди, які давно живуть за кордоном або часто бувають за кордоном, вони знають, як важко знайти звичну для себе їжу. І багато людей, наприклад, які, я знаю, переїхали в Америку, вони до сих пір дуже сумують за українською їжею, тому що, знайти деякі речі, звісно, можна, але вони будуть коштувати досить дорого і не зовсім зрозуміло, як їх іноді знайти. Якщо ви не живете в Чикаго або Нью-Йорку, або великому якомусь мегаполісі, то це може бути доставка, може бути недоступна для вас. Якщо, звісно, це пакет з гречкою, його можна замовити. Але якщо ви хочете солоні огірочки, наприклад, то це буде вже важче. Українська версія продуктів, за якими сумують українці в Бразилії, це, звісно ж, гречка, цукерки, шоколад. Він тут, на жаль, не такий якісний, як в Україні і як в Європі. Або сильно дорогий також через мито на імпорт. Якщо ви маєте можливість привезти свої улюблені якісь смаколики, якісь, можливо, снеки, то це може бути дуже хорошою ідеєю. Оцей пункт мене самого дійсно дуже здивував. Здавалось би, тут не сильно багато треба одягу, але дуже часто я помічаю, що одяг не дуже якісний. Навіть коли написано котон, то це ще не гарантія того, що у вас дійсно буде котон, там то дуже схоже на синтетику. Тим не менше, ще люди також написали, що дуже великою є проблема знайти великі розміри, особливо якщо це стосується взуття. Великі чоловічі розміри можна знайти в Сан-Паулу, в Ріо, в великих шопінг-центрах, в великих магазинах це є доступним. А от якщо у вас великий жіночий розмір, то це буде взагалі дуже важко знайти в Бразилії. І плюс якісне взуття для дітей дуже рідко можна знайти. Якщо потрібен супінатор, якщо потрібна така брендова якась річ, то це теж дуже важко знайти. Або це буде просто дуже дорого, або якесь вживане треба шукати. Хтось привіз з Америки, можливо, трохи покористувався і потім продає десь на OLX або на Facebook Marketplace. Тому з одягом і взуттям треба теж продумати. Звісно, що ви не запасетеся, особливо для дітей, там одягом і взуттям на роки вперед, але хоча б на перший час, поки вам буде не до того, то я би радив зробити це. Багато також хто писав про ліки, і дійсно ліки можуть бути проблемою. Аптечку обов'язково треба мати з собою, тому що коли ви приїжджаєте в іншу країну, Бразилії, зовсім інша система медичної охорони, і вона доволі повільна, поки ви там зареєструєтесь, поки ви потрапите до лікаря, в залежності від того міста, де ви будете знаходитися, чи воно маленьке, чи велике, яка там черга. І вам дійсно не вдасться купити навіть простий антибіотик без рецепту. Тому обов'язково, якщо у вас є якісь такі особливі потреби, якісь ви приймаєте ліки на щоденній основі, продумайте наперед, там на перші, я не знаю, півроку, запасіться просто ліками, які вам потрібні. Те саме стосується БАДів і різних вітамінів. В Бразилії вони, звісно ж, є, продаються місцеві. Як на мене, нижчої якості. Ми порівнювали магній Б6, він просто не такий ефективний, або там потрібно приймати по 3 таблетки, тобто це незручно, такі величезні якісь таблетки. Можливо, залежить від бренду, але ми, можливо, не знайшли те, що нам більше підходить, але краще мені подобається купляти iHerb, але це дуже дорого, сюди доставка виходить і розтаможка, тому ціна виходить космічна. Краще з собою взяти такі речі на перший час, поки ви не розібралися з місцевими брендами. Багато хто також пише про репеленти. На Reddit я читав, що беріть з собою якийсь захист від комах.
Якщо чесно, цю пораду я не сильно розумію. Це, мабуть, більше для туристів, які приїхали на короткий термін, їм немає часу шукати, де їх купити репеленти, хоча вони продаються в будь-якій аптеці, а аптеки в Бразилії на кожному кроці. І на репеленти, звісно, що рецепт не потрібен, як на антибіотики. Можете взяти з собою один крем від укусів якийсь на перший час, але сильно я б з цим би не парився, якщо чесно. Але проблема комах і комарів, гнусу різного дійсно стоїть доволі гостро у Бразилії. Залежить від регіону також. Після власного досвіду переїзду в Бразилію, більше року життя в Бразилії, майже 1,5 року вже після всіх цих коментарів і також форумів, Reddit, я зрозумів, що все-таки дійсно потрібно до переїзду готуватися ретельно. Не всі країни однакові. Десь ви можете сподіватися на те, що там ціни на техніку будуть хороші, десь погані, десь можна поштою щось відправити. Тобто кожна країна є унікальною, і тому важливо, якщо ви збираєтесь у Бразилію, подивитися таке відео, поспілкуватися з людьми, які вже реально переїхали. Можливо, будуть відрізнятися цей список у тих людей, які є певного віку або там схожі на вас. Тобто пошукати людей, схожих на вас, у яких є така ж сім'я, як у вас, наприклад, якщо це 3 дітей або немає дітей, а молоді або старшого віку. Якщо ви збираєтесь бізнес тут відкривати, можливо, ви щось для бізнесу хочете з собою взяти. Наші друзі, які тут відкрили веганське кафе у Парачі, вони привезли з собою дегідратори, наприклад. От хто б додумався їх привезти їх з собою, або блендери. Тобто тут це буде вдвічі дорожче коштувати, якщо це професійна якась техніка. Дійсно, постарайтеся знайти схожих на вас людей, поспілкуватися і ще наперед продумати, що саме буде краще привезти з собою, щоб потім не переплачувати, або щоб не їхати у сусідню країну, у Парагвай, у зону duty-free, для того, щоб купляти якийсь ноутбук, який можна було просто півроку тому купити вдвічі дешевше, ніж зараз ви можете це зробити у Бразилії. Всім всього найкращого, дякую за підтримку каналу, вподобайки, підписки, якщо подобається контент. Всього найкращого вам, до зустрічі в нових відео. Що є чим доповнити, щоб ви взяли б з собою в Бразилію, або що ви хотіли взяти і забули, або що ви зараз вже розумієте, що треба було взяти, будь ласка, залишайте коментарі.